Уже мав починатися шкільний рік. І раптом 1 вересня ми в школу і об'являють війна. Німці перейшли західну границю Польщі. І ви знаєте, вони посувалися надзвичайно скоро. Через яких 3-4 дні уже було купа втікачів. В цей час для Польщі отворила границю тільки Румунія. А границя проходила по Дністрі. Над Дністром лежали заліщики. Чернівці – це вже була Румунія. Тобто єдиний міст, через який могли втікати поляки, це був міст в Заліщиках, ось туди. І всі мчалися на той міст. Виїжджали, не вистачало бензини. Людей по селах просили, дарували золото, футро, лиш би коні, лиш би довести до того рятівного моста. У діда мого був великий сад, і коли вже прийшли большевики, то в тому саді був маленький автобус, і щось дві якісь ще машини, ховали їх під дерева, щоб ви ніби не бачили, не бомбили, кидали машини. Я кажу, хто пішки, хто що, рятувався, власне, туди. Німці до Бучача не дійшли. Як я вже розказувала, був ранок 17 вересня 1939 року, це була неділя.